Як покроково зареєструвати ФОП і які документи необхідні? Якщо ти вже отримав паспорт, тобі треба отримувати до нього лише ідентифікаційний номер. Це податковий номер, тобто така сукупність цифр, за яким податкова тебе е, визначає, тому що прізвище на сьогоднішній день по батькові ти можеш змінити, а ось податковий номер не можеш. Якщо вони в тебе є, то ти можеш або Звернутися до державного реєстратора, заповнити реєстраційні форми. Це можна робити як онлайн, так і е, безпосередньо під час прийому. Або ж ти можеш спершу відкрити банківський рахунок, я тобі власне раджу піти цим шляхом, тому що тобі це заощадить час, і потім вже через державний портал отримати, е, ідентифікуватись через банк ID, тобто, як ми вже говорили, через дані свого банківського рахунку, mm -hmm. і обрати собі, е, ну. Чи ТОВ, чи ФОП ти хочеш зареєструвати, і вуаля. Насправді це займає десь близько 10 хвилин. І, до речі, це один з найкращих результатів у світі. Коли ти реєструєш а, ФОП, тебе попросять вказати номер телефону. Uh -huh. ну, тобі, тобі потрібно мати свій номер телефону. За цим номером на сьогоднішній день тебе будуть оповіщати про всі офіційні а, зміни. Uh -huh. ну, в тому числі, якщо прикладом а, до тебе не дійде штраф чи буде податкова перевірка, сподіваюся, що протягом трьох років, тобто, хоч принаймні до 19, ти все ж таки уникнеш цього. А, також тебе попросять вказати свій імейл. Ретельно перевіряй його, будь ласка, і не забувай, тому що почасти на нього приходить офіційна інформація. І на сьогоднішній день державні органи також надсилають на електронну пошту офіційні відповіді. Ти можеш, якщо тобі щось не зрозуміло, спокійно звертатись в письмовому вигляді або за допомогою імейлу до державних органів, і вони нададуть тобі роз'яснення. Прикладом, ти хочеш завести на територію України. Нові моделі скейтбордів, і ти не розумієш, як саме їх треба декларувати, та яка процедура. Ти можеш або почитати це в інтернеті, але там не завжди є кваліфікована і повна інформація. Якщо в тебе немає, ти немає грошей, не лишилося на юристів, то ти можеш безпосередньо звернутися до податкової і вони нададуть тобі інформацію, як за якими кодами треба завозити цей товар, або чи його взагалі не можна завозити. СФОП зрозуміло. Що робити з ТОВ? Як його правильно реєструвати, і чи складніше ця операція? Вона складніше. Ну і як ми казали, що тобі по перше доведеться визначитись з кількома аспектами: чи ти будеш сам, чи з друзями? Не раджу реєструвати ТОВ разом з ворогами. Потім вам доведеться визначитись, як розподіляються частки між вами у відсотковому відношенні. Потім визначити розмір статутного капіталу це те, скільки грошей або майна ви готові покласти в цей бізнес. Прикладом, ти можеш покласти свій ноутбук, а друг може покласти планшет. Ви оцінюєте його, і це буде сформований статутний капітал. Потім вам доведеться обрати назву. І тут теж цікаво, тому що. По-перше, тобі доведеться обрати ту назву, яка ще не зайнята. Mm -hmm. Але є невеликий лайфхак, ти можеш трошки змінити одну літеру або навіть додати крапку в кінці, і ось в тебе вже готова нова назва. Сподіваюся, це нам не виріжуть. А, також а, ти навіть можеш, до речі, обрати будь-яке слово, обрати, а, навіть речення, а, і це буде твоє власне ТОВ. А, прикладом у нас є цікаві ТОВ, як ТОВ Лалала. -ла -ла, чи інші. Точніше, я можу реєструвати все, що завгодно. Ну, якщо ти захочеш зареєструвати якийсь матюк, то е, державний реєстратор, скоріш за все, тобі відмовить або тобі доведеться захищати своє право і спорювати його відмову. Але в наш, тим не менш, трапляються е, товариства з обмеженою відповідальністю з досить спірною назвою. Тим не менш не раджу тобі цього робити, адже все ж таки для твого бізнесу ауру це складе не на найкраще. І потім тобі доведеться обрати керівника. Це може бути або хтось із вас, або хтось найманий, а, і визначити адресу. Це те місце, де може бути зареєстроване товариство з обмеженою відповідальністю. До речі, для цього не обов'язково винаймати якийсь офіс та витрачати гроші. Ви можете обрати місце своєї реєстрації. Так, а як зробити це все практично? Дивись, не зараз. Це просто дуже робиться онлайн. Тобто, тобі потрібно лише мати банківський рахунок, зайти на державний портал, і все. А ще навіть 10 років тому, коли я був ще молодий, більш струнки, то я витрачав на це кілька тижнів. Я ходив спершу, потрібно було підписати документи. Потім піти до державного реєстратора, потім повідомляти контролюючі органи і тижнями потрібно було сидіти в чергах. Зараз це все можна робити онлайн. Навіть початку зараз робити не обов'язково. Вже роки три тому її скасували. І ти можеш мати ТОВ без цього шматка пластику. Але якщо тобі подобається, то як ФОП, так і ТОВ, ти можеш замовити собі печатку. До речі, можеш зробити її як чорнильну, так і з Сургучем. Нікому це на сьогоднішній день не цікаво. Угу. А чи обов'язково окремо реєструвати назву підприємства? А, ти, мабуть, питаєш про торгову марку. А, так. Тому що назва підприємства це суто твоя комерційна назва. А, але це не те, що ти можеш використовувати для товарів. Тобто, коли ти хочеш, прикладом, ти вигадав, а, не знаю, давай нову модель скейтбордів, продовжимо цю тему. Або навіть якщо ти записуєш музику і ти хочеш виступати, а, то Краще, і до речі, багато музикантів вони реєструють свої нікнейми. Псевдоніми назви своїх пісень окремо, якщо ти хочеш наносити якесь ім'я на свій товар або під якимсь брендом надавати послуги, їх варто окремо реєструвати як торгівельну марку. До речі, не обов'язково назви товариства з обмеженою відповідальністю, торгівельна марка мають співпадати. Вони можуть бути абсолютно різні, і зараз це теж також можна зробити все онлайн. В якому випадку мені потрібен патентний захист? А я думаю, що ти питаєш про захист прав інтелектуальної власності. А, ну, по-перше, якщо ти вигадав щось нове, то тобі обов'язково потрібно це захистити, тому що на сьогоднішній день у сучасній економіці а, саме інтелектуальна власність цінується чи не найбільше. Вона поділяється на три частини: ну, такі великі. Перше, це авторські права. Якщо ти пишеш, пишеш пісні, якщо ти е, вигадуєш якісь тексти, книги чи щось подібне, то е, ти створюєш об'єкти авторських прав. За них ти можеш отримувати роялті, їх в принципі не обов'язково реєструвати, але тим не менш існує офіційна процедура. Якщо ж ти е, вигадав нову технологію або займаєшся винахідницькою діяльністю, то тобі потрібно захистити патенти. Це найбільш складний вид інтелектуальної власності. Перші два. Авторське право та торгові марки можна а, реєструвати онлайн з патентами, то, тобі доведеться звертатись до патентного повіреного, тому що оформити заявку ти в принципі зможеш і власноруч, але краще вже отримати кваліфіковану допомогу. А до речі, про торгові марки є цікавий факт: торгові марки реєструються на відміну від авторського права. Вони мають класи. Тобто, прикладом, а, якщо ти вигадав а, назву, яка використовується для давай скажімо а, створення концертів. То хтось інший може її зареєструвати для того, щоб виготовляти товари. Так само, і ти. Якщо ти побачив якийсь, якийсь цікавий бренд, і ти думаєш, чи можеш ти використати це слово для своєї діяльності, то зверни увагу на ці класи. І, до речі, і ще торгова марка, на відміну від авторського права, вона захищається в певній країні. Тобто, якщо ти хочеш... Виготовляти цей товар в Україні, то ти можеш зареєструвати цю марку тут. Якщо ти хочеш його експортувати, або прикладом, ти хочеш торгувати на такій платформі, як Амазон, то тобі потрібна буде торгова марка вже у Сполучених Штатах Америки. Чи міг би ти мені пояснити, що таке є а, Тут два варіанти. Або це якесь закляття магічне, або ти маєш на увазі код з єдиного державного реєстру підприємств, установ та організацій. А це сукупність цифр, за яким податкова тебе ідентифікує. Якщо ти ФОП, це твій податковий номер, нічого нового. Якщо це товариство з обмеженою відповідальністю, то вона створюється за новим номером. Це так, ну якщо можна порівняти це є ДНК-назву, адресу директора. Ти можеш потім змінити код ніколи. Як захищати комерційне таємницю свого підприємства? Ну, по-перше, не розповідай про неї всім. По-друге, визнач взагалі, що є комерційною таємницею? І е, зроби цей перелік, напиши зверху положення і затвердь її у власному товаристві за обмеженою відповідальністю. Потім, коли комусь передаєш такий документ, обов'язково лякай його відповідальністю про порушення про відповідальність за порушення правил поводження з комерційною таємницею. Ти можеш написати або величезний текст внизу своїх емейлів і вставити це в свій звичайний підпис, або просто повідомляти людей, що ось це є комерційна е, інформація. Е, прошу відноситись до неї конфіденційно. Мені насправді Стало набагато все зрозуміліше, і я пропоную тобі поговорити про податки. А поговоримо ми в наступному відео. Давай на цьому зрозумілі речі закінчились.